Незвичний Оскар у Лос-Анджелесі. Зараз фінальний відлік до початку вручення кінопремії. Церемонія вже за лічені години. Попри всі поради проводити її віртуально, кіноакадемія все ж наважилася запросити зірок і гостей в реалі. Але ковідні обмеження максимальні. Як саме пандемія вплинула на кіно і що відбувається в ці хвилини, нам розповість Дмитро Ановченко. Він на зв'язку зі студією із Лос-Анджелеса. Отже, Дімо, вітаю. Що не так цього року із Оскаром? Насправді цей рік і дійсно особливий, ну тільки уявіть. Тут і досі існує правило більше 25 не збиратися. І для того, щоб взагалі провести оскарівську церемонію, треба було розсадити гостей і зірок на відкритому повітрі. Тобто зараз вони спостерігатимуть за церемонією не у театральній залі, як завжди, а на майданчику, який спеціально для Оскара створюють тут, поблизу Лос-Анджелеської залізничної станції. Кількість людей обмежили, і навіть попри це запрошених формально довелося прирівняти до працівників екстрених служб, поліцейських, лікарів, пожежних, щоб була можливість і зібратися, не порушуючи закон, і оперативно зробити тести на ковід. Ну, а їх треба кілька. І навіть для голівудських суперзірок першого ешелону не зробили виняток. Всі мали здати аналізи за добу, ну, а потім ще експрес-аналіз просто перед червоною доріжкою. Адже якщо б кіноакадемія заразила всіх одразу знаменитих акторів, їй ніколи б це не пробачили. Ну, і ось в таких доволі екстремальних умовах все сьогодні і проходитиме. Коли головна вимога до дрес-коду зовсім вже не смокінг чи розкішна сукня у актриси, а медична маска. Є ще одна особливість. Будемо відвертими, не тільки карантинні обмеження змінили кінопремію, а й расові та інші квоти. Це перший рік, коли Голлівуд нагороджує, виходячи не з того, наскільки крутим вийшов фільм, а роздає статуетки так, щоб нікого не обділити. Ані чорношкірих, ані інвалідів, ані геїв. Що із цього вийшло? Все розповім далі в моєму сюжеті. Дивіться! Це місце особливо і представляти не треба. Навіть ті, хто ніколи не був в Лос-Анджелесі, з першого кадру впізнають Голлівудський бульвар. Де отримати власну зірку на асфальті – найкращий доказ слави, де в натовпі запросто можна було зустріти кінолегенд і де завжди проходила знаменита церемонія. Роками, десятиліттями Американська кіноакадемія трималася за цю традицію. Все мало відбуватися просто тут. Вхід сюди був тільки для преси і організаторів. Під моїми ногами до цього дня вже мав бути червоний килим. Але зараз подивіться, по Голлівудському бульвару просто машини їздять. Ну і місце проведення церемонії, знаменитий театр, зараз має абсолютно інший вигляд. Всі плани сплутав ковід. Правила в Каліфорнії суворі і навіть для зірок винятку не зробили, тож і довелося переїздити. Це місцевий вокзал. У Лос-Анджелесі, як і в багатьох інших містах Америки, він наче і у центрі розташований, пальми навколо. Але насправді район це неблагополучний. Скрізь бідність і бруд. Здавалося б, Лос-Анджелеська залізнична станція, ну що це за місце таке для проведення масштабної церемонії? Втім, з'ясувалося, що голлівудські кіношники дуже добре це місце знають. Що режисери, що декоратори, що оператори, адже воно було локацією для зйомок багатьох фільмів. Для «Чорного лицаря» – стрічки про супергероїв. Вокзал перетворили на зал суду. «Спіймай мене, якщо зможеш» із Леонардо Ді Капріо знімався в цьому ж приміщенні, яке всього на одну ніч орендували. У «Перл-Харборі» тут знімали прощання головних героїв. Одна з найчуттєвіших ролей – Бена Аффлека. У «Янголах Чарлі» тут було лігвище чарівної ліходійки у виконанні Демі Мур. Сьогодні ж тут геть інше кіно. Закрили лише частину станції, тож пасажири, поспішаючи на свій потяг, ймовірно, і не знають, що поруч із коліями вручатимуть золоті статуетки. А парковки та коридори на один день стануть місцем проведення розкішної вечірки для переможців. І серед них буде багато нових облич. Бо цього року Голлівуд уперше, хоча поки і неофіційно, почав застосовувати квоти. Коли навіть номінантів обирали, керуючись тим, щоб обов'язково витримати правильний відсоток. Наприклад, 9 афроамериканців в акторських категоріях. Такого ніколи ще не бачили, ділиться з нами письменниця та кінокритик Кері Байбл. Особисто я в захваті, що дві жінки цього року номіновані на найкращого режисера. Це вперше за всі часи. Якість фільмів тепер вже на другому місці. Спершу треба забезпечити квоту. Жінок, сексуальних меншин, темношкірих і навіть людей з інвалідністю. Пола Рейсі цьогоріч номінували на Оскар за його роль у «Звуках металу» – стрічці про ветерана В'єтнаму, який втратив слух на війні. Для нього ця роль автобіографічна. Батьки актора не чули і розмовляли з ним мовою жестів.
І я буду тепер серед перших, хто вимагатиме, щоб усі глухі актори, всі актори з інвалідністю, всі ці непочуті таланти змогли розказати свої невідомі історії. Здавалося б, чудова ідея. Та вона має і побічну дію. Продюсери, зрозумівши, що навіть із геніальним фільмом «Оскар» їм більше не побачити, кинулися заповнювати квоти. Часто на шкоду якості. Окрім найняти людей із обмеженими можливостями, мають ще й гендерні квоти витримати і Black Lives Matter задовольнити. Саме тому, коли оголосять, хто отримав Оскара, ви, ймовірно, здивуєтеся, бо схоже на те, що прізвища багатьох переможців будуть невідомі. А на їхні фільми навряд чи підуть глядачі. Але це кіноакадемію не засмутить, нарікає знаменитий історик Голлівуду Джонатан Кунц. Ніхто ж більше й не дивиться фільми в кінотеатрах. Це раніше Голлівуд просто трусився над стрічками, на які можна було піти в кіно з родиною чи друзями. Разом сміятися, плакати, разом налякатися до напівсмерті. А зараз це вже нікого не цікавить. Тож на «Оскар» відібрали фільми, які крутять Netflix та інші стрімінгові сервіси. Ну а їх кількість проданих квитків точно не хвилює. Пріоритети тепер інші, їх диктує політика. І Голлівуд, і кіноакадемія стали максимально політизованими і просто проводитимуть лінію партії замість того, аби нагороджувати популярні чи яскраві фільми. Ті слова – найкраще пояснення того, які стрічки і які актори переможуть у 2021-му. Бо ці фільми ніхто в очі не бачив. Весь минулий рік ми переглядали старі DVD, дивилися новинки Нетфлікса чи телесеріали. І взагалі не дивилися кіно. Щороку кіноакадеміки намагалися витримувати баланс між фільмами гучними, що збиратимуть касу, та інтелектуальними, які масовий глядач не зрозуміє. Аж раптом все змінилося. Оскар вже і без фанатів, і без звичного ажіотажу, а ще доба може опинитися і без глядацької любові, яка довгі десятиліття тримала його на плаву. Із Голлівуду Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».